Періс Хілтон ще недавно сумувала, що її покинув черговий бойфренд, 24-річний голландський діджей Афро Джек. Але знаючи характер дівчини, зрозуміло, що довго вона не сумуватиме. Як і очікувалось, західні ресурси повідомили, що скандальна білявка знайшла нове кохання. Обранцем дівчини став Рівер Віпері. Хлопець працює моделлю і досить відомий у себе на батьківщині в Іспанії. І все в нічого, але обранцю Періс лише 21 рік, тобто він на 10 років за неї молодший. Схоже, саму знаменитість цей факт ані трохи не турбує, і вона вже з'являється з молодим бойфрендом на світських заходах. За словами інсайдерів, парочка, яка познайомилась на цьогорічному тижні моди в Нью-Йорку, майже не розстається, намагаючись увесь вільний час проводити разом. Нагадаємо, після розриву з колишнім хлопцем, діджеєм Афроджеком, Періс запевняла, що більше часу буде присвячувати саморозвитку і тимчасово не хоче заводити романів. Дівчина з головою занурилась у творчість і навіть спробувала себе в амплуа діджея. Крім того, білявка працює над своїм новим альбомом. Назва і його дата виходу поки що не повідомляються. Але загальне враження від нового звучання Періс глядачі вже отримали після виходу кліпу на композицію «Drunk Text». It's just a drunk text.